Доброго надвечір'я вам. Радий вас вітати на цьому новому книжковому форумі. Це перший галузевий видавничий книжковий форум, де ми собі, видавці, зробили такий форум, як би ми хотіли, аби ми не були ніде в приймах, а щоб було добре і нам, нашим книжкам, і головне, і нашим читачам. І ось сьогодні ми будемо говорити і презентувати вам особливу книжку, особливої авторки. Ця книжка приїхала буквально кілька сот примірників приїхало її, тому що вона тільки доробилася, довершувалася. Приїхала з Харкова, де друкуються наші книжки всі. І ось особливо мені радісно і почесно сидіти з давньою своєю приятелькою і визначною українською письменницею, однією з найзнаковіших українських письменниць, Марія Матіос. Привітайте її, будь ласка. Ви знаєте, що Марійчині книжки, вони прекрасні, глибокі, але вони не легкі. Їх треба читати з особливим настроєм душі. А як їх писати? Я не раз запитував Марію, як ти це все пам'ятаєш? Як ти можеш це все передати? Це особлива загадка її таланту. І от сьогоднішня книжка «Мами» – це така драма, як означили ми її, на шість дій. Це ніби шість історій, хоча насправді героїв там четверо, так, здається, у цій книжці. Тут є історії і менші. І одна, яка центральна історія про Сидонію, фактично це окремий роман такий. Це про матерів, які втратили своїх єдиних синів. І авторка знає, дуже трагічно знає для себе, про що вона пише, і, ну, не знаю, як, чи ти, мабуть, будеш про це все якось казати, хоча говорити про це надзвичайно нелегко. Але коли ви будете читати, це надзвичайна книжка, вона справляє якесь потужне, глибоке, і ти читаєш про щось найтрагічніше. Але сила слова, сила літератури дає тобі після того якусь особливу силу. Принаймні так було зі мною, коли я працював як редактор над цією книжкою. Я дуже радий, що ми встигли її видати до цієї події. І ти дуже хотіла, щоб ми встигли, а ми ще більше цього хотіли. І у нас є дуже гарне відео, коли, ну, смішне відео, насправді. Що, воно буде зараз? Ні, здається, не буде. Але я тримаю книжку, а наші юні співробітники, вони знімають. І по телефону показую Марійці вперше книжку, яка... я думав, що я цю взяв. Яка вона на вигляд, і як Марічка тішиться, і я її співаю «Мама, мама, мама, Марія», там це «Баба Галамає», там все. І дуже-дуже смачний такий гарний діалог. Якщо захочете, то в нас, здається, на якихось носіях наших «Баба Галамайських» можете послухати. Це щоб так легше увійти в тематику
цієї надзвичайної книжки, яка, власне, події якої розгортаються до цієї гарячої стадії нашої війни з москалями. Отже, Марійко, я даю тобі слово, не буду якогось формулювати з першого запитання, ти, думаю, маєш що сказати своїм читачам. Якби ти мені що вимкнув цей мікрофон. Він був вимкнений, якщо б ти його не вимикала, так? Звичайно. Так. Ага. Ви мене чуєте? Добрий день. Дуже дякую, що ви прийшли на цю подію. Тримай ближче. Я дуже багато часу не була на людях. Можна сказати, що це, може, за кілька років мій такий перший вихід на людей. Я трохи хвилююся, я щось там задумала розказувати. Але поспілкувавшись з читачами з усієї України, з Одеси, з Херсона, з Запоріжжя, люди, які тепер нині живуть у Києві, або приїхали спеціально на цю виставку, ну, не задля мене, але, може, хтось і задля мене, воно мене так зворушило і зворохобило думки мої. Так що не дивуйтеся, якщо це буде не зовсім такий логічний спіч. Я так не вмію говорити, як Данило Яневський переді мною, але я собі по-своєму говорю. Я вам хочу сказати, що мені писати легше, ніж говорити. Хоча я дуже люблю поговорити, це всі знають. Мене питають, чи це книга про війну? Безперечно. Бо, на моє переконання, література – це є… Література фокусується на битві. На битві людини з собою. Битва людини з системою, з ворогом, з пристрастями. Але тепер ця війна називається повномасштабною. Хоча масштаби людської драми не залежать від назви, від визначення, це велика війна чи це локальна війна. Це війна. Знаєте, я дуже колись переймалася одним висловом Хемінгуея, який сказав, що справжнім письменником може бути тільки той, хто знає, що таке страждання, пристрасть і війна. І за кожною книжкою новою мене лапав той сумнів, чи це вже справжнє, чи це ще ні. Бо я знаю, що таке страждання, я знаю, що таке пристрасть, але я ніколи не думала, що я знатиму, що таке війна. І для мене моя персональна війна почалася в березні 2014 року, коли відкусили Крим, але більш масштабовано і більш приватно вона для мене розпочалася, ця війна 2 червня 2014 року, коли в досвіта о 6 ранку мене розбудив дзвінок. Малознайомий, але все-таки знайомий генерал Держприкордонслужби із управління, із східного управління Держприкордонслужби, яке містилося у Харкові, дзвонив і благав про допомогу. Я нагадаю, у моїй біографії є така сторінка. Я тоді була народним депутатом від удару Віталія Кличка. Ну, по-перше, я розгубилася, чому у мене вранці, там оце була 6-та година, генерал, якого я бачила один раз, який влаштовував, власне, мою поїздку у одну із прикордонних застав на самому кордоні Харківської області і Російської Федерації, де вже були вікна закриті, там піском обкладені. Я туди приїхала не з інспекцією. Я приїхала поспілкуватися з прикордонниками, бо тоді це було їм потрібно. Я це відчувала, спілкування з людьми взагалі. Я дуже уважно живу і дуже уважно слухаю. Я приїхала поспілкуватися, зварити їм борщу і наліпити вареників. Це в інтернеті десь є. І це було таке спілкування, обмінялися телефонами. І ось він 2 червня, це було в травні. 2 червня він мені телефонує з території Російської Федерації, обстрілюють Луганський прикордонний загін.
обстріляли так могутньо, що є багато поранених і є люди, які можуть, ну, з ними все може бути, розумієте? Життєво небезпечні поранення. І він мене просить якось доправити швидку допомогу до прикордонної застави із Луганська. Далі, кому цікаво, він може взяти в бібліотеці мою книжку «Приватний щоденник Майдан війна», і там ця ситуація описана. Це було о 6 ранку, десь півдругої, швидка допомога приїхала на прикордонну заставу, забрала всіх поранених, і, зокрема, начальника прикордонної застави, він в той день був поранений, я це недавно дізналася про це. І далі почалася моя така історія, ну, сказати би, мене втягнула ця війна. Та війна, але та, яка переросла в цю. Я не ходила по телевізорах, там, я не знаю, це правильно, неправильно. Я їздила і ходила госпіталями в Харків, Дніпро. Ну, особливою такою увагою моєю був госпіталь у Києві. Переважно це були прикордонники у Києві, а там були всі роди військ. Я допомагала, чим могла. Якби я хотіла, я б сьогодні зібрала дуже багато тих людей, до долі яких я маю причетність, і які, хоч вони мають по 20 операцій, вони мають людина з інвалідністю, як тепер пишуть, вони служать, є так, закон тепер уже дозволяє, я подавала такий закон, проєкт закону, про те, що людина, учасник бойових дій, людина з інвалідністю, вона має право працювати на посаді цивільній, але служити. І ці хлопці, страшно дивитися на ці фотографії, і хто бачив, я тим не зловживала, не показувала майже. Хто знає цих людей, я вам хочу сказати, що ці люди подеколи, ці хлопці, з того 14-15 року, вони здоровіші подеколи, ніж ті, хто не має жодної проблеми з здоров'ям і з інтелектом і таке інше. За той час тієї війни я побувала в багатьох таких небезпечних точках, і Широкине, і Трьохізбенка, і Маріуполь, скільки разів, не знаю, і багато інших точок. Знаю, що таке побувати під градами, коли ти можеш увпісятися зо страху. І хто каже, що це не страшно, хай не бреше. Хай мене запитає, я розкажу, коли обстрілюють церкву, а ти в церкві світиш свічку, а по тобі б'ють градами з дінця. Я тим так перейнялася не тому, що не з примусу. Ніхто ж не казав, навпаки, ніхто не хотів мене в Широке не пускати, коли ще там стріляли. Але я така, що я нікого не беру на допомогу, я сідаю і їду. І словами, тільки словами добиваєшся того, що може помогти комусь. І оце таке більша чи менша опіка цими людьми, якими я ще з того часу піклувалася, вона тривала, та й триває дотепер, тривала до 24 лютого. А от після 24 лютого, 22 року, мене покинули мої слова. Я мало писала в цей час, але мене зовсім покинули слова. Так, знаєте, як співчутливі гості покидають там, де є сум або що. І я зрозуміла, що я більше не можу писати. І так тривало. Я робила щось, я байдики не била, але я зрозуміла, що я більше нічого не зможу написати, бо я не відчувала якоїсь такої, знаєте, мотивації.
Якимось чином дехто знаходив мене просто і звертався по допомогу. І я чим могла, допомагала, але я не відчувала в собі пульсу, нерву писати. І мене, я зараз зачитаю, мене струснув і привів до тями, як кажуть, один мій дуже великий товариш. Дорога моя Марія, зловив під Бахмутом ваше послання голосом рідної душі із вдячністю. Ми ще наговоримося, і як на те воля Божа, то ще щось разом зробимо. Готовий бути постачальником каміння, з якого ви зможете вимурувати нові лабіринти з правдивого життя і долей наших людей. В мені пульсує бажання відобразити той вир подій, за які я мав відповідальність у минулі роки. Тут боротьба інша, вирішальна і концептуальна. Ця війна повернула нас і весь світ знову на правдиву основу людства. Постійне протистояння війни, боротьбу, захоплення. Із усього цього може колись народитися якась нова форма на майбутнє. Надихаюся тут нашими лицарями-українцями. Молодими і в руках, імпульсивними і спокійними. Воїнами, які варті пензля і вашого слова. В якості розради, пам'ятайте, наша війна не унікальна. Скільки таких воїн, битв мали наші предки у минулих віках, та й всі народи. Тому це наш час не ридати, а здобувати. А далі він мені написав так, що я читати на публіку не хочу. Дав прикурки сказати би так, знаєте, по-простому. І мені стало соромно, що він сидить під Бахмутом, тобто він не сидить, він воює під Бахмутом, і такі, а йому 51 рік, а я в депресії, я в невмінні знайти, відшукати слова поміж камінням, там, я не знаю, я в горах той час була, і мені просто стало стидно. Ти знаєш цього, Іване, чоловіка. Це мій консультант, колишній консультант по Буковій землі, кандидат історичних наук, екс-почесний консул Австрії в Чернівцях, екс-голова обласної державної адміністрації Чернівецької Сергій Осачук. Багато ви чули, що колишніх голів обласної адміністрації півтора року на фронті? Я не дуже, може, десь вони приховують, як то кажуть, декларації від ФСБ, кажуть, приховали, приховують, тому не відкривають. Ну, може, приховали, хто де на фронті. Хай опротестують мої слова. Оце Сергій Осачук. Я хочу, щоб ви поаплодували не тільки Сергієві, не тільки, а всім тим, дякуючи, кому ми сьогодні можемо насолоджуватися. Мені сьогодні було якось, ну не встидно, але якось ніяково навіть гарно одягатися і таке інше. Розумієте мене? Хто читав мої книжки, він не розуміє. А потім я знов читала Сергієві слова, де він казав, що нема права це робити. І він знайшов можливість сьогодні звідти, Іванку, написати нам, ну, що ми дуже файні з тобою. Вітаю з виходом книги. Дай Боже людям, читачам, вашим послідовникам збагнути ваші сенси і форми, а вам з цієї радості і сили на нові рядки, сторінки і стоси книг. Скажіть мені, можна ігнорувати? Таких багато смс-ок коротких звідти. От жінка мені пише, а коли закінчиться війна, дуже хочу вас попросити приїхати до мого міста з театром.
і особисто до мене в гості. Я не жадібна, всіх нагодую. Це жінка, яка пам'ятає наш приїзд з Івано-Франківським театром, з нацією на фронт. Це було в 21-му році вже. І, до речі, ми з театром були до окупації ще в ті часи в Кремінні, і в Сватовому, і в Сіверському Дінці кілька разів. Ну, хіба можна зігнорувати таке, чи як дівчинка 14-річна пише, коли, прочитавши «Солодку Дарусю», хочеться когось зарізати або піти у воєнкомат. Ну, правда, це зовсім не смішно, якщо врахувати, скільки років цій дитині. Я перевіряла, чи є ця дитина. Є, правда. І це теж зброя. Я не можу, я вмію стріляти, чесно кажу. Але я не можу, ну, в силу свого віку. Та й хто мене пустить тепер, вони вже знають ці мої, як то, фінти. Фьоли. Та, що я кажу, що я їду... Як у нас один чоловік в селі казав, їду в Путилу, а поїхав до Вижниці і добіг до Черновець. То я кажу, що я їду там кудись в госпіталь у Дніпро, а я вже там у Краматорську, і мене хтось обов'язково здасть, що я там. І коли ти оцим, дякую за молитви і віру, ми не втомилися, бо ми разом, ви всі наше дихання, наша праця у підтримці наших людей – бо ми на стороні правди. Я вірю, що коли ми знову зустрінемося, ви знову будете посміхатися. Вже рік у відриві від рідних, але всюди, де ми є, бачимо громадянську підтримку і любов. Мій дім – 603 700 квадратних кілометрів. І коли я оце читаю, і мені здається іноді, що, це, що я колись, може, напишу з цих смс-ок, книжку, бо то ж не тільки таке, ми ще щось і помагаємо, хто як може, і я також, зокрема. І я подумала, що, Марія, ти казали, оті, не маєш рації, берися за розум, сідай за стіл, як би тобі не було важко. Я це зробила. Сьогодні, я кажу одразу, це дуже важка книжка, мами, дуже важка. Історії, вона побудована за принципом, як Іванку сказати, по іменах матерів. Тут так, от як. Мама Марія, ну читай, може, на дослух у нас у селі кажуть, читай. Мама Марія і... Мама Веронця. Ну, так, мама Веронця, мама Михайлина, мама Сидонія. Тобто... Це кожна частинка, вони не поєднані між собою, але дві новели поєднані між собою. Мама-мамая. І мама-мамая, так, є таке. Це різні люди, різні історії, але я думаю, що це гімн материнству. Гімн материнству. І знаєте, коли колись мені сказали, що ніколи не кажіть, і я всім, до речі, раджу, ніколи не кажіть, що я не переживу цього. Бо ви навіть самі не знаєте, що і як ви можете пережити. Це така моя порада тим, хто чекає, хто уже тільки молиться. Мені одна жінка написала у Фейсбуці, що я із тих мамів, яка вже тільки молиться. Але я думаю, що кожна людина має такі необмежені ресурси стійкості, про які вона навіть не здогадується. Я не знаю, що має бути локомотивом, щоб ці сили у собі зрушити, спромогтися їх до життя оновити. Я не знаю. Ця книжка має таку присвяту, яка скаже те, що ти висловлюєш тепер
пам'яті мого єдиного сина Назарія, пам'яті всіх синів, кого не дочекалися їхні матері, а також бездонній силі материнської любові і страждання. Але не бійтеся читати цю книжку, тому що вона наскільки сильно правдиво написана, що, я кажу, сила літератури, вона дає вам, дає читачеві якийсь сильний досвід і якусь таку віру, що ти сильніший з цією книжкою, що ти знаєш щось, що ти заглянув десь кудись в те, чого ти боїшся. Ми боїмося про це іноді проговорювати, заглядати. Ця книжка, Марія, дає нам таке сумне, трагічне знання, але сила літератури робить це читання особливим. Я раджу вам прочитати цю книжку. Я буду дуже рада, якщо ви прочитаєте її. Правда, Іване, ти сказав добре, не бійтеся. Ніколи не треба боятися. Боїшся перший раз, коли тебе охоплює страх якийсь. От на фронті, я згадую ці обстріли граду. Ти боїшся, в тебе панічний страх. Ти хочеш вибігти, але я подумала, Боже, тут тільки одні чоловіки. Я одна, мені буде стидно, як я паніку створю. Це було у Трьохізбенці, або там, скажімо, в Широкиному. Ви знаєте, я недавно, хто стежить за моєю фейсбучною сторінкою, знає, що я дуже переживала і підтримувала, як могла, одного із командирів Азову, який був, родиною його, власне, коли він був серед полонених в Москві, в Росії. І потім, коли вони були бранцями турецькими, з ними зв'язку не було. Я робила спроби, чесно вам скажу, мені не вдалося при нинішніх обставинах, мені не вдалося. Я хотіла поїхати туди, бо там серед них є мої прихильники. І ось я зустрілася вже після їхнього повернення з Туреччини із заступником командира Азову з другом Калиною. Ви знаєте, хто цікавиться цим, ви знаєте, хто це. Я дотепер, він дав дозвіл, він на фронті тепер. Він на фронті, і там, де дуже гаряче, там, де весь Азов. Він дав мені дозвіл оприлюднити ці фотографії, цю зустріч. Але я кажу, Боже, бо це якісь неймовірні були сльози і радості. Він дуже схожий на мого сина, найперше. Це й були сльози захоплення, захвату, любові. Я не могла, я думала, може, в нього навіть знаки лишилися після моїх обіймів. Але якби ви бачили, з якими квітами він прийшов до мене, вони в мене дотепер є вдома. І я молюся за тих, кого знаю, за тих, кого не знаю, і за нього. І хай їм там зараз від нас підуть найкращі флюїди, наша енергетика, наша енергія і наша молитва. І прошу встати і згадати тих, хто вже не почує цієї молитви, але почують їхні мами, їхні родичі. За тими загиблими, найкращими. І безстрашними, відважними, сідайте, дякую. Ви знаєте, іноді ми вимагаємо, я стежу за годинником. Ви знаєте, я, коли виходили мої книжки в перекладах там, німецькою, англійською, різними мовами іноземними, і були такі тоді тури
читацькі по багатьох містах. І там така є традиція, особливо Німеччина, Австрія, що на таких зустрічах автор читає текст, перекладач, актори, що мене здивувало, актори. Це просто дивовижно. Ну, і всі читають з того написаного. А я тут кілька абзаців вам напишу з того, що не увійшло в цю книжку. Може, воно увійде в іншу. Я сподіваюся, що Бог дасть мені силу і слова написати ще щось. Але це не з редакторської сваволі, це просто вона не давала в цю книжку. Ні, я їх не ввела в текст. Ми не вибираємо час, в якому жити. Але ми вибираємо свою поведінку і позицію в часі. Порядній людині завжди складно доводити неукам правоту свого вибору і чекати розуміння свого вибору. Засмучуватися через це можна, але зневірюватися ніколи. Оце я вам читаю те, що я хотіла вкласти у слова персонажів, які там є. І таке інше. Людям зручніше і вигідніше жити обдуреними, точніше приспаними брехнею. Це так, ніби жінці, яка безпомильно здогадується про чоловікову зраду, вколисувати себе думкою, що то заздрісники намовляють її прокинутися і нарешті подивитися правді в очі. Хіба це не про нас сьогоднішніх? Деколи ми так агресивно вимагаємо сміливості від інших, сьорбаючи ароматну каву в затишному місці, що нам позаздрив би Шварценеггер. А коли би проаналізувати свою поведінку в моменти, які не вимагають жодної відваги, а лише дрібку співчуття, може, ми бодай би почервоніли. Якщо не знати, що останнє слово залишиться за Господом Богом, то можна збожеволіти від несправедливості. Як жаль, що ці слова належать не мені. Дякую. Ця Абаба Галамага, оця Абаба Галамага від 2 до 102. Я маю намір дожити до 102. Дай тобі Боже. А, хоч би до 92. Що вони витворяють, то я не знаю. Ніяк от пальців двері клав, читай Марія Гаррі Поттера. Я кажу, я не годна читати Гаррі Поттера. Я краще прочитаю все решта. Ну, поки що не прочитала. Ти про це знаєш. Ну, тільки не кажи, що наступну книжку не видаватимеш через це. Я читаю дорослу книжку Джоан Ролінг. Несподівана вакансія. Несподівана вакансія. От така книжка. Я ще не дочитала. І мені хочеться сьогодні щось таке дуже приємне, маленьке і несподіване для Івана Антоновича зробити. І для всього колективу Баба Галамаги, яка дуже прихильна до мене. Серйозний вірш про мандрапулика і бджіл-волонтерів. І це друкувати не конче. О. Ну, як скажеш, це перше читання. Ще ніхто не чув. Так ніхто ще не чув. Не чув. Через тисячі. У жовтий, наче сонце, вулик влетів маленький мандрапулик. І крильцями дир-дир-дир-дир. А хто тут старший? Командир? У вулику страшний бедлам. Здійняли бджоли тарарам. Атакували нас ворони. Наш командир шукає дрони, і ти берися до роботи наповнювати медом соти. У волонтерів є закон разом складатися на дрон. Стиснув плечима мандрапулик, оце то волонтерський вулик. Та припиняйте тарарам, я замість дрона буду вам. Не бийте ж тільки ви на сполох, про мене ще не знає ворог. Я найновіша ваша зброя, готуйте орден для героя. Тут задзищали дружно бджоли, такого не було ніколи. Коли у нас такезний дрон, немає шансу у ворон, немає шансу у москаля. Ти ж не критикуй дуже,
там я, скажеш. Я мовчу. Прекрасно. Дякую. Почути від Малковича слово «прекрасно» – це або на форумі, або… або... Він хороший. Може, хтось хоче щось запитати. Якщо би було якесь гарне запитання, я би навіть подарував комусь книжку «Це найкраще запитання». Але якщо воно знайдеться у вас, ну, запитань нема. Все ясно. Ми зараз будемо... Оу, є! Але я докінчу думку, що ми зараз пересунемося за 30 метрів до Абаба Галамаги, і автограф-сесія Марійчина буде там, бо тут будуть... Натомість інші люди, щоб нас не виганяли звідси. Запитання, то прошу. Чому не перезвонився? Я її питав вчора. Це я винна. Я ще не дала тексту. Замовлення вона маємо. Хоче, вона, ти, скажи, чому ти ще не дала? Тому текст ніби є, але бо я лінива. Ні, ти чекай. Ну, ти ж хочеш доробити. Ти ну, поясни. Я хочу її удосконалити. Вдосконалити. Тому що Абаба Галамага видає тільки досконалі речі. А нація удосконалюється нині в боях, то я думаю про це також. Ну, дивіться, ми видали серію, в цій серії вже є... Чотири. П'ять. Чому? От, п'ять. Ось. Багато, Іванку, багато. Так, ну, є одна велика букова земля. Ну, добре, питання було непогане, але воно, чи воно може хтось потягти там, на книжку? Тут ще хтось хоче. Прошу, питати. Кажіть, бо я не бачу. Кажіть, о! Чи знає пані Марія, хто її називає хрещеною творчою мамою? Бігме Боже, не знаю. Творчою. Так, це Ростислав Держипільський. Так, знаю, звичайно, про це. Це директор і головний режисер Івано-Франківського драмтеатру, на сцені якого... Цього року святкуватимемо 15 років, іде «Солодка Даруся». Потрапити практично неможливо на вистави. Іван Антонович уже 6 накладів «Солодкої Дарусі» видав. Це до того, що у піраміді там до 200 тисяч був наклад. Тобто вона не старіє. І Ростислав Держипільський, тепер ти не виділа ще «Довбуша», так? Не бачила. Він зіграв одну з найкращих ролей. Хто бачив, так? Опришка, та ну та всі там опришки. Там ще жінка хотіла запитати отут у третьому ряду. Та прошу. Ага. А, ви показували. Ще хтось? Ну, прошу. Це останнє запитання, бо час. Для матері немає значення, як вона позбулася своєї дитини в ДТП, у п'яній бійці, від хвороби, на війні. Має значення, що мама втратила дитину, і їй треба дати таку підтримку, якої, на яку вона не сподівається і думає, що вона не переживе цього. Я вам сказала, ми не знаємо. От мені, я мушу це зачитати, бо це просто, людина пише, мені 23 роки, я з пам'яті, бо я не можу знайти зараз. Мені 23 роки, і я вдова, але коли, мені важко, але коли я подумаю, що в нього, тобто у чоловіка її, ще є жива мама, то я розумію, що ми...
мусимо це пережити. Дякую вам. Я хочу, прошу ваших аплодисментів моїй мамі. Вона десь є тут у залі. Де мама? Мамо, покажіться, у вас не така погана дитина, як то можна думати. Бо каже, усіх діти як діти, а у мене, ну я не знаю. Мама, от іде. Мама, вчителька з 38-річним стажем роботи. Павліна Власівна Матіос. Але це мамі квіти. Це мамі квіти. Мамусечка, дякую. Дякую, мамусечка, дякую. Мама, все добре. Все добре. Все добре. Ми зараз зійдемо і сфотографуємо. Мама хоче. Шановні друзі, я безмежно рада і щаслива тим, що ми зустрілися сьогодні разом з вами, що ви розділяєте мою радість з приводу презентації книжки моєї дочки. Щиро вдячна вам, що ви поважили, а дочці бажаю творчих успіхів, щоб ми ще раз зустрілися і розділяли таку радість. Щиро дякую. Дякую. Марія Матіос, мами, дякую вам. До нових зустрічей, до нових книжок.